Нам люди дієві біло, так отук. Шпок, клупок, пуняч. І за те, що це добрий новий телефон. Як ви можете запратити на другий YouTube канал, де ще живем Бранко Шорт. Там ми бачимо яке шортове, але і потім, що ми бачимо ве обичне. Іде до пуш, подай любов. Шати, сутра від. А чао, бай!